Івано-Франківську вшанували головного командира УПА Романа Шухевича. З огляду на карантинні обмеження до монументу українського політика і військового діяча генерала Хорунжого Тараса Чупринки прийшли небагато людей. Трагічні роковини його загибелі відзначили представники національно-патріотичної організації та місцевої влади. Боротьба за волю українського народу, за його суверенне державне існування стала змістом життя Романа Шухевича, людини виняткового гарту. Я вважаю, що сьогодні це наш обов'язок, нехай в такому онлайн-режимі, в такому короткому слові вшанувати пам'ять цього героя, завдяки якому ми маємо сьогодні українську державу. Я всіх вітаю з цією подією, пам'ятаємо славні дні наших героїчних сторінок і пам'ятаємо наших героїв. Слава Україні! Вважаємо для себе обов'язком пам'ятати про тих людей, які боролися за Україну, які робили конкретні кроки для того, щоб Україна утвердилася як держава, щоб стала незалежною. І сьогодні ми, живучи у вільній країні, висловлюємо цю шану Роману Шухевичу і всім його послідовникам. Про життєвий і бойовий шлях командувача УПА знають вихованці ліцею імені Романа Шухевича. На нього покладався основний тягар боротьби з тоталітарним режимом. У національно-визвольних змаганнях він йшов до кінця, і шлях нескорених привів його у вічність. На уроках історії ми поглиблено вивчали життєпис Романа Шухевича, оскільки наш заклад знаходиться на його вулиці. Чому потрібно вшановувати? Я вважаю, це просто необхідно. Кожен українець повинен знати Романа Шухевича за його заслуги, оскільки він був головнокомандувачем УПА ОУН. Це такі, мені здається, історичні події, які мають вкластися в пам'ять кожного українця. Внаслідок військової операції радянських спецслужб 5 березня 1950 року Роман Шухевич загинув. Чекістам він дав останній бій на околиці села Білогорща Львівської області. Як стверджують історики, загибель Тараса Чупринки стала непоправною втратою для українського національно-визвольного руху. Знайти такого авторитетного лідера на керівній посаді революційного підпілля було уже практично неможливо. Відтак збройний опір в Західній Україні пішов на спад і незабаром остаточно згас. Михайло Березень, Михайло Тімаков. Новини на Вежі.